А ось сьогодні, 2 лютого, морозники, чемереки. Ось такий бордовий морозник. Бачите, весь в бутонах. Ще чуть-чуть і буде квітувати, але передають морози до 10 градусів. Дуже жалко буде, якщо воно померзне. Бачите, це один кущ такий великий, весь в бутончиках. І тут вон прокльовуються. Та, такі от чемереки. І ось цей ось сорт, це вже рожевий такий також. Ой, скільки багато їх. Треба прикрити цими листочками, щоб він не померз. Ось такі морознички. Листя зелене. І вже хоче квітувати. Ось це маленькі самосівки насіялися. Тут також ось бутончики йдуть. І тут бутончик бордовенький йде. Ось тут цей розовенький гарний. Це махровий такий з рожевим буде квітувати. Ой, аби морози не померзли, не поморозили їх. Так, лаванда. Майже у всіх є бутончики такі маленькі. Бачите, ось він, бутончик. Да. Хочуть квітувати, але морози скоро 10 градусів, щоб не померзли, хвилююся. Такі морозники зараз, 2 лютого.